Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі. Долучайтеся до нашої компанії. Долучатись можна до ютуб-каналу Суспільне Запоріжжя, до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Ну і варто ще вам нагадати, що в ефірі сьогодні працюють Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на депресію страждає близько 300 мільйонів людей по всьому світу. В Україні депресія є найбільш поширеною проблемою серед усіх психічних розладів. Частота суїцидів – один з найбільш об'єктивних індикаторів громадського психічного здоров'я, соціального благополуччя та якості життя людей. Згідно з даними ВООЗ, до 15% депресії закінчуються самогубством. Йдеться на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Отож, як проявляється депресивний стан, чи усвідомлюють запоріжці свій стан та які наслідки депресії, дізнаємось сьогодні у програмі. З нами в студії лікар-психіатр, PhD-аспірант Запорізького державного медичного університету Галина Гук. Вітаємо вас. Добрий день. Отож, з медичної точки зору, що таке депресія? Дивіться, у нас в медицині з депресією все складно. І не вистачило б цілого ефіру розповісти про її види, різновиди. Але варто одразу зазначити для всіх людей, які нас чують і які мусять для себе розуміти, що це не просто сплін, і це не просто хандра. Це дійсно синдром або самостійне захворювання, яке визначається трьома найголовнішими критеріями. Це стабільно знижений поганий настрій, це загальмування на фізичному рівні, тобто тяжкість рухів, повільність рухів, оскудіння взагалі рухової активності та зниження ментальної продуктивності, зниження кількості ідей, якості мислення або аж до повної зупинки його. От це три найголовніші симптоми, які об'єднують от депресивний синдром. Самі ж різновиди депресії можуть бути різними. Є така так звана клінічна або в американській літературі major depressive disorder. Тобто це велика депресія як самостійне захворювання, як цукровий діабет, як аутоімунний тиреоїдит. Вона береться, можна так сказати, ні звідки. Тобто є якісь там генетичні перестороги, нейропсихологічні, але ми не можемо сказати, що був якийсь фактор або ситуація. Це просто як спонтанне захворювання, скажімо так, яке має свою циклічність, може повторюватися, може не повторюватися. І в нього є на лікарському нашому сленгу такі патогномонічні симптоми не лише психічного, але й фізичного порядку. І з цим вже розбирається спеціаліст. Існує невротична депресія, тобто депресія на тлі декомпенсації психічних ресурсів людини. Вона народжується з певним устроєм психічної і нервової системи, і якісь життєві нестабільності кожній людині дається по-своєму ладнати, а комусь не дуже дається. І от у всій сукупності тривожних, якихось обсесивних, нав'язливих, там, панічних станів може бути в тій чи іншій мірі присутній депресивний компонент. От така невротична депресія. Бувають навіть масковані депресії, які людина, вона носить досить такі вишукані маски, які людина сама не може розрізнити. Маски можуть бути больова або під маскою безсоння. Начебто людина каже, то в мене немає зниженого настрою. Все було б класно, і в мене було б більше енергії, якби я просто спав, але я не сплю. Таке теж буває. Тобто, насправді, депресія дуже багатолика. Але три стабільні критерії обов'язкові, вони, як правило, присутні в кожному разі, за виключенням якихось ексклюзивних варіантів. Депресія – це хвороба все-таки? Звісно, так. Але хвороба, коли вона відповідає певним клінічним і часовим критеріям. Я завжди, коли пояснюю своїм студентам, я пояснюю, що ми розуміємо, що це якийсь стійкий стан зниженого настрою. Він може бути більше, менше, може коливання все ж таки відбуватися, але це стабільно пригнічений постійно стан. Бо коли ми прокидаємося зранку і не встигли випити ранкову каву, і заходимо в маршрутку, і хтось нам наступає на ногу, то у нас одна емоційна реакція на це. Коли ми виходимо, коли там ладнаються справи після другої, третьої цукерочки, життя вже налагоджується. І
от такі коливання або реактивні депресивні реакції, які адекватні тому, що відбувається в житті людини. Ну, наприклад, сумна подія, горе, туга, там, розрив стосунків і багато інших об'єктивних причин, було б дивно, якби людина депресивну реакцію на них не видавала. Тоді це момент переживання її фізіологічного, психологічного. Якщо це затягується, якщо це тривалий період, який безпросвітний, і людина не бачить з нього виходу, то це, звісно, захворювання. Чи у всіх може бути депресія? Ну, в принципі, так. Будь-яка людина може зазнавати того чи іншого варіанту депресивного синдрому. Якщо людина захворіла тяжко, соматично, якщо вона переносить, наприклад, запалення легенів або ще щось, і у неї на тлі фізичного виснаження йде і психологічне, наприклад, багато маніпуляцій громіздких, нестабільність на роботі в цей час, безсилля, депресивний компонент може бути присутнім і таким, що переживається людиною неодноразово під час життя. Але як захворювання, це вже випадок. Хтось хворіє, хтось – ні. Проте, чи усвідомлюють запоріжці свій психологічний стан і чи усвідомлюють те, що в них депресія, ми маємо коментар практичного психолога Максима Білоусенка. Сьогодні в суспільстві розпорошено багато термінів психіатричного та психологічного ряду, і коли до мене приходить людина і каже, що в мене депресія, ще багато часу мене займає процес з'ясування, що ж вона дійсно мала на увазі. Я як психолог та консультант не спираюся на медичні та психіатричні визначення, хоча я їх добре знаю. Для мене депресія – це сукупність відчуттів пригніченості, вселенської одинокості, життєвої пригніченості, пригніченості життєвої енергії, така собі енергетична літаргія, несприйняття собі себе. Набору цих відчуттів завжди є якийсь вимір. Сьогодні він такий, завтра такий. Немає такої застиглої у часі чи психічному просторі одиниці, як депресія. Тому я навчаю своїх клієнтів казати не депресія, а депресивний стан чи депресивні прояви. Це дає їм можливість вибору та можливість відчуття, що в них є якась перспектива, що це не назавжди, що досвід депресії чи депресивних проявів може бути завершений, що в них є вихід з цього. Для них це підтримка, і що вони кожного разу відчувають, що вони розуміють. Це залежить від того, як вони відносяться до себе, як вони відносяться до консультанта та як вони відносяться до тих конфліктів, які визвали ці відчуття. Якщо в них є якийсь чіткий діагноз, що вони вже працювали з психіатрами, то тоді вони це будуть доволі часто визначати як депресія. Ми слухали коментар практичного психолога Максима Білоусенка про те, чи усвідомлюють запоріжці, що в них депресія. Отож, як проявляється депресивний стан? Я би хотіла трошечки ремарку зробити щодо практичної психології, яка працює взагалі і має працювати зі здоровими людьми, які переживають якісь от такі депресивні стани або легкий, можливо, депресивний епізод, і він може бути скоригований без медичного втручання. Дійсно, дуже важливо називати саме симптоми, які складають. От чому ви вважаєте, що у вас депресія? Як ви це відчуваєте дійсно і на фізичному, на психологічному рівні. Тут я дуже погоджуюсь, що не треба узагальнювати одним словом, треба казати саме про свої відчуття. Вони дуже різноманітні і мозаїка, я торкнуся ключових симптомів, але дуже часто людина може навіть не знати, що те чи інше сигнал або якийсь знак від її тіла або психіки може бути пов'язаний саме з депресією. Але якщо людина саме з захворюванням, вона не може критично ставитися і не може коригувати цей стан з своєю волею. Її хвороба саме в тому і полягає, що її мислення заточене на те, що все погано, у неї мало цінність, власна.
що вона не в чомусь винна або не спроможна, тужить, сумує, і вона не може сама виправити цієї поламки. І тому, як би ти її не ресурсив, все одно потрібен фахівець, який підтримує медикаментозно, і саме коли причини нейрогормональні будуть зрушені з місця і улагоджені, тоді у неї з'явиться така психічна енергія для подолання того стану. А як же ж вона проявляється? Ну, як я сказала, що і маски вона має дуже різноманітні. Це і болі, і неприємні відчуття в різних ділянках тіла. Депресія маскується і під якимось кардіологічним синдромом. Тобто, коли начебто серце здорове, але щось таке нагадує серцевий напад. Це і панічні атаки, це і соматичні якісь негаразди. Наприклад, є такі випадки, коли спонтанні болі в кінцівках або в хребті без якихось виражених порушень на рентгені від невропатологів, від нейрохірургів, які не знаходять причин. Буває так, що людина просто відчуває поволі, що вона перестає відчувати задоволення від звичних її речей, улюблених речей. Смак їжі не такий яскравий, музика, улюблена музика не відкликається, не качає, не насолоджуєшся, а хочеться все вимкнути. Немає бажання або енергії спілкуватися, коли питаєш людину в депресії, чи ви відчуваєте себе комфортно, чи виходите ви в люди. Ну, звісно, друзі, це добре, але це так тяжко. Це настільки психічно енергозатратно, що людині простіше ізолюватися з тих причин, що цей контакт може бути для неї надто енергозатратний. І таких знаків може бути багато. Навіть просто закрепи, частота випорожнень, це теж може бути ознакою депресивного стану. І багато таких речей, які не відносяться до порядку саме чуттєвих. У нас взагалі люди часто схлопують якось свої емоції. Не всі дуже ретельно і дуже чуттєво можуть сказати, я зараз спантеличений, або я там переживаю, і можуть назвати всі ці емоційні відцінки. Але тіло нам начебто допомагає привернути увагу до того, що щось не так. І починає вмикати свої сигнальні такі червоні лампочки, натякаючи начебто, зверни на нас увагу. У нас щось не гаразд. І таким чином багато тілесних реакцій теж властиво депресивним станом. Ви вже зазначали про причини, про них ми детальніше поговоримо після того, як послухаємо ще один коментар. Це знову коментар практичного психолога Максима Білоусенка про причини депресії. Основною причиною депресивних розладів людини, з моєї точки зору, є розлад між об'єктивною неспроможністю контролювати важливі процеси свого життя та вивчена з дитинства ідея про те, що ми можемо і повинні все контролювати. Коли реальність ставить людину перед фактом того, що вона втрачає щось важливе, чим повинна була володіти, або не отримує цього, і при тому вважає, що ніколи цього вже не зможе отримати, бо вона слабка, вона щось зробила невірно, і не зможе до кінця життя цього виправити, то можливо поява відчуття безнадії. Якщо довго придивлятися у картину повного провалу свого життя і відчувати безнадії, то внаслідок цього з'являється відчуття пригніченості, відчаю, виснаженості, тобто прояви депресії. Наприклад, це може бути втрати роботи, втрата планів на майбутнє, втрата родини, близької людини, будь-що. Жінка може увійти в депресивний стан, якщо її чоловік алкоголік і в нього активні прояви хвороби. Не маючи досвіду та будучи невпевненим у собі, юнак може відчувати депресію, коли закінчує школу та не може визначитися у виборі професії, але відчуває тиск близьких людей, які потребують від нього такого рішення. Ми слухали коментар практичного психолога Максима Білоусенка про причини депресії. Вам є що додати? Так, в основному колега і суміжний спеціаліст окреслив механізм формування невротичної депресії. Це от тоді, коли на особистість людини, на те, як вона сформувалася, нашаровуються якісь життєві події, негаразди, і дезадаптація от, призводить до депресивної реакції, до розвитку депресивних, невротичних, там, суміжних і, можливо, співіснуючих і таких от станів невротичних. Але є психогенний механізм формування, який він також трошечки торкнувся. Якщо розлучення, якщо втрата близької людини, хтось загинув, та навіть домашні тварини, неважливо, і ще багато об'єктивних
причин, в яких було б дивно, якби людина не сумувала, в неї не був би стан зниженого настрою. Це так звана вже психогенна депресія або депресивна реакція, тобто вона адекватна в цілому ситуації. Питання в тому, наскільки швидко вона компенсується і людина вийде в нормальний такий нормотимічний стан, тобто в рівний свій настрій, який для неї і для її психічної конституції властивий по життю. А існує ж і депресія, та велика ендогена, як психічне захворювання, яка не пояснюється якимись зовнішніми чинниками. Вони можуть простежуватися спеціалістом, який супроводжує людину, якщо там з психологом, психотерапевтом вона займається. Це, до цього може докопатися сама людина, сказати, наприклад, мене там кинув, перше кохання завершилося, і от після цього я захворіла. Але це, швидше за все, буде співпадіння або той фактор, який пришвидшив і актуалізував оцей депресивний компонент. Так само, як перший раз у людини стається, там, що вона знає, що у неї підвищений цукор в крові, або там хворе щитоподібне, або ще щось. Колись це з'ясовується протягом життя. Так само не слід забувати про соматичні причини депресивних станів. Є звичайні хвороби тіла, які самі по собі, а також, можливо, медикаменти, які застосовуються для їх лікування, теж можуть давати депресивний синдром. І досить серйозний. Раніше це ціла група така широко застосована серцево-судинних препаратів. Хоча самі по собі кардіоваскулярні події, такі як серцевий напад, або інфаркт міокарду і подібні такі гіпертонічні кризи, вони самі по собі передрозташовують і можуть викликати депресивні стани. Хвороба, яка називається атеросклероз, якщо пошкоджуються судини центральної нервової системи, в літньому віці теж може призводити до депресивних стійких досить станів. І онкопатологія, і багато ще різних варіантів. Так само антиретровірусна терапія у людей ВІЛ-позитивних часто може, там є навіть такі протипоказання до певних груп препаратів, які застосовується для лікування ВІЛ-інфекції. Там, де зазначено, що є небезпека суїцидальної, ну, підвищення суїцидальної готовності, тобто протипоказання вони людям з психічними захворюваннями. Так що це трошки ширше медицина розглядає і увагу приділяє кожному з аспектів. Як у вагітних теж є депресія? Існують певні гормональні фази. В різні триместри цей гормональний фон, він різний. І найбільш тривожних реакцій простежується в перший триместр, коли жінка лише знайомиться із тим, що у неї змінився стан, і вона починає звикати до статусу, і вона дуже переживає. Багато ми зараз в інформаційному полі, багато знаємо про те, що на перших порах ризики там виносити, не виносити, зберегти цю вагітність можуть бути підвищеними. В останній триместр інстинкт так званого гніздування, оцей материнський базовий такий basic instinct, він набуває свої кульмінації. І реакції самозахисту, реакції того, що людина має піклуватися про стан своєї безпеки, стан безпеки плоду і потім новонародженого, він сприяє тому, що гормони так діють на людину, що вона може бути в депресивних станах. Є самостійне захворювання, післяпологова депресія, воно теж відноситься саме до рангу тих психічних захворювань, які можуть траплятися у жінки, і тому в курсах для майбутніх матусь цьому має приділятися увага і в подружніх школах, школах подружнього життя. Треба санпросвіт пробувати, тому що дійсно в моїй практиці, і практиці колег, і взагалі в психіатричній клініці багато таких дебютів депресивних саме на тлі виходу із певної гормональної фази, коли пролактину більше стає, і він теж такий депресогенний трохи фізіологічно так обумовлено, плюс виснажуються просто загальні і психічні, і фізичні ресурси організму жінки. Вона і носила дитину, і потім догляд, і ці безсонні ночі. Воно все разом може теж сприяти активації процесу. Чи з'явилася на практиці ще одна причина – це коронавірус?
Вона, мабуть, оголила ті колючки, ті наші викривлення психічні, да, у кожного із нас є певні особистісні риси. І в умовах коронавірусних оцих протиепідемічних заходів, пересторог, дуже великого вала тривожної інформації, люди дійсно починають відчувати стани психічної декомпенсації. Спочатку вони бояться в першу чергу за своє життя і здоров'я, і за життя своїх близьких, до кого вони небайдужі. По-друге, економічні наслідки переживають, і якось мають з ними справлятися. І це теж потребує неабиякого психічного, морального ресурсу. От на для цього виснаження, якщо у людини є передрозташування, то дійсно таких тривожних, депресивних реакцій стало більше, і дійсно більше звернень, до яких я завжди відкрита, і навіть таку особисту ініціативу протягом карантину проявляла для того, щоб просто підтримати суспільство і якось його стабілізувати, збуферити цей несприятливий для нас усіх час. У нас залишається обмаль часу. Хотілося ще поговорити про наслідки і, власне, як убезпечити себе від депресії. Наслідків багато. Є таке комплексне поняття, як якість життя. Якщо людина не може йому радіти, не може бути достатньо активною, продуктивною в мисленнєвому, фізичному плані, звісно, це відображається і на її суспільній взаємодії, і на професійній реалізації, і творчій, і просто особистісній. І ті соматичні наслідки, наприклад, зниження або підвищення апетиту, і зниження тургору шкіри, і багато ще інших фізичних наслідків негативних теж можуть бути. Тому депресія – це така ж, як і всі інші хвороби, яку треба вчасно в себе відстежувати і звертатися за фаховою допомогою. Які фахівці можуть допомогти в цьому? Я, як лікар, завжди пропоную починати саме із психіатра. Він завжди віддиференціює тип депресії, її тяжкість і порекомендує, як з нею впоратися. Чи з застосуванням ліків, чи можливо, комбінацією ліків і психотерапевтичної корекції. Тому що в кожному індивідуальному випадку треба бачити доцільність заходів, які вживаються. Скажіть, будь ласка, скільки за часом лікують депресію? І депенс дуже від тяжкості, від того, який характер вона має, рекурентні депресивні розлади, або там якісь стійкі, резистентні до терапії, тут обіцяти не можна. Цей стан може тривати і півроку, і його треба моніторити. Є гостра фаза депресивного розладу, який взагалі може потребувати госпітального етапу, коли людині, окрім фармакологічних призначень, потрібна ще все ж таки підтримка і нагляд, тому що є така небезпека. Поліна на початку ефіру сказала, що все ж таки 15% суїцидальних спроб або вчинків, завершених суїцидів. І цей ризик теж треба вміти виключати. Потім йде етап активного лікування, стабілізуючий етап і уже потім протирецидивний етап. Якщо ми говоримо... Рецидиви можуть бути? Можуть. Від них ніхто не застрахований. Але ми маємо разом із пацієнтами випрацювати стратегію, як у себе розпізнавати, як не запускати процес занадто далеко, для того, щоб здійснювати такий self-management, тобто бути собі менеджером свого психічного здоров'я і розуміти, як себе підтримувати вчасно. Чи існує профілактика депресії? Так, у нас одна хвилинка на це запитання. Профілактика – це увага до свого здоров'я, це, звісно ж, смаки до життя, які ми розвиваємо, активність і на фізичному рівні, і на рівні якихось творчих, улюблена професія або улюблені заняття, спілкування – це все для здорових людей. Якщо вже є захворювання, то профілактикою є регулярне спостереження і адекватне виконання призначень. І коротко, антидепресанти пити можна лише за призначенням лікаря. Так, можна. Ті, хто купують їх в аптеці, відчуваючи, що в них вже починається депресія, У нас є рецепти. І, в принципі, аптеки мають бути в цьому плані сумлінними і не продавати такі ліки без рецептів. Те, що є різні групи препаратів, у них є показання і протипоказання, є
свої такі лайфхаки у лікарів, які можуть виписувати ліки, знаючи, кому що підійде. Звісно ж, це є і протоколи, і стандарти надання медичної допомоги. Не варто робити самопризначень. В кращому випадку вони просто не допоможуть. Можуть модифікувати клінічну картину перебігу захворювання. Тож, як висновок, якщо у вас, друзі, є проблеми, ви відчуваєте, що у вас дійсно депресія, звертайтесь в першу чергу до лікаря. А ще на перших порах вони підвищують суїцидальний ризик. Тому ніколи не робіть таких самопризначень. Ось на цьому і будемо завершувати програму «Між нами». Сьогодні ми говорили про депресивний стан. І з нами була лікар-психіатр, PhD-аспірант Запорізького державного медичного університету Галина Гук. Дякую вам за розмову. В студії працювали Олександр Пашненко та Поліна Снежна. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».